Одна з найважливіших експертиз, яка призначена зараз, яку назвав Олександр Дмитрович, зможе змінити хід розслідування цього провадження після отримання висновків. Тобто ті висновки, які ми надіємося отримати від судового експерта, найважливі будуть для спростування або підтвердження декількох версій найбільш основних і вірогідних. Тому ми контролюємо центральним апаратом, головним слідчим управлінням, щоб максимально вжаті строки отримати цю експертизу і продовжити ефективно просувати слідство.